Як зараз себе почуває найтяжче постраждала пресофіцерка ДСНС Євгенія Дудка та її поранені колеги-надзвичайники, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Пресофіцерка в тяжкому стані, ще троє рятувальників у середньому і двоє отримали легкі ушкодження. Працівники ДСНС Дніпропетровщини гасили пожежу внаслідок першого ракетного удару по литовищу Дніпра. Як раптом окупанти вдарили по аеропорту знову. Рятувальники знаходились в самому епіцентрі вибуху в одноповерховій будівлі. Десь буквально дві секунди і просто шалений вибух, і пиль, і пилюка стовбом, і я опинився в якомусь проміжку між бетонним, отак от мене скинули. Це 28-річний Микола. Отримав осколкові поранення нижніх кінцівок. Один такий застряг у стегні. Зараз рятувальник зберігає оптимізм, каже, що почувається краще і хоче якнайшвидше вийти на роботу. Якщо усвідомлювати те, що сталося, то це все такі дрібниці, це все вилікується, все на місці, станемо далі в ряди рятувальників та продовжимо. Рятувальник Ігор отримав також осколкові поранення, та найстрашніший його спогад – це як отримала поранення його наречена пресофіцерка Євгенія Дудка. Почав намагатися її витягати, але в цей момент вже ноги підвели. Я поруч з нею впав. Покликав хлопців на допомогу, дякую, слава Богу, зі мною була аптечка персональна. Наші товариші прийшли, надали Євгенії першу домедичну допомогу. Ну і винесли її, потім винесли мене. Дякувати Богу, що ми живі. Слава Богу, що ми були в бронежилетах, але, на превеликий жаль, один осколок Євгенії, непонятно яким чином, залетів під бронежилет знизу. Речниця ДСНС Євгенія залишається в тяжкому стані. Її прооперували. Зараз вона в реанімації, але при тямі. Того дня, ще о 10-й, Женя вела традиційний ранковий брифінг щодо ситуації на Дніпропетровщині, після чого поїхала фіксувати наслідки першого обстрілу, а під час повторного удару отримала поранення. Допомога надається у повному обсязі. І на сьогоднішній день загрози життю цих людей немає. Це мінно-вибухові поранення, всі необхідні оперативні втручання зроблено. Якісь говорити прогнози на сьогодні до повної виписки і стабілізації ми не маємо права. Зараз п'ятеро рятувальників перебувають у медзакладі, а лікарі роблять усе можливе, щоб вони повноцінно одужали. Марко Ручка, Олександр Литвин, новини 11 каналу.